Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 1970 жителів Одеської області. З них 901 – одесити. Зареєстровано 32 нових випадки COVID-19 у дітей. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні. За останню добу 21 наш земляк помер. Утім, побороти недугу вдалося 782 громадянам. Станом на 17 лютого у лікарнях Одеси перебувають 435 пацієнтів із COVID-19, з них 310 у важкому стані. В опорних стаціонарах Одеси вільні 650 ліжок для госпіталізації пацієнтів із COVID-19. В Одесі триває вакцинація. За останню добу перше щеплення отримали понад 600 одеситів, а другу дозу – більш ніж 1000. Бустерне щеплення зробили 524 наших земляків. Всього з початку вакцинальної кампанії препарат ввели 1 024 465 разів.